Вже давно і ні для кого не таємниця, що інформація – потужна сила. Вона може захистити, а може руйнувати. В своїй військовій інтервенції Росія завбачливо заручилась інформаційною підтримкою прокремлівських ЗМІ. Вони не лишають права на іншу думку своїм і роками промивають мізки тим, хто нині вважає себе мешканцями Новоросії. Деякі російські журналісти вдаються до різного, кажуть українські військові журналісти. Приходить до того, що вони не просто пересмикують, от як там на початку було фотознімки з Чечні, подають як знімки зі сходу України. Вони зараз вже дійшли до того, що наймають там, скажімо, професійних акторів з професійними грою. Вони це просто розігрують чуть ли там не батальні сцени для того, щоб це зняти і показати. Інформаційна війна між Росією та Україною набирає обертів, кажуть фахівці. Розповідають, як пропагандисти купують ефірний час на українських і європейських телеканалах і радіо. В пошуках сенсаційних матеріалів такі журналісти дістались і Тернопільщини, каже обласна влада. Російські то просто, вони приїхали в Зборівський район і агітували, скажімо, місцеве населення, щоб їм на камеру сказали, що там націоналісти будуть нападати на православні храми, і їм треба було дуже зняти цей матеріал. А все тому, що й самі автори таких матеріалів свято вірять у київську хунту, загони карателів та злісних бандерівців, пояснюють військові. Там моделюється ціла ситуація для них. От там є певна кількість журналістів, які знають, що зараз буде обстріл. От вони приїжджають, і коли там люди, скажімо, з нашого, ну, тих, що ми знаємо, які там живуть на тимчасово окупованих територіях, от вони питаються, скажімо, а звідки ви знали, що це був обстріл? От приїхав і що це обстрілювали українці? От питаються у журналістів, а хто ще може тут обстрілювати? Вони кажуть, тут до українців купа кілометрів, і там, скажімо, прилетіла от уламки від міни, яка не може летіти стільки. Тобто це стрілялося. Це значить, була диверсійна група українців, які тут обстріляли. Одночас не варто міряти всіх однією мірою, кажуть фахівці. І серед журналістів, і серед населення сусідньої країни та сходу нашої є люди, які не підтримують неправдивої пропаганди. Недооцінювати небезпеки не варто, як і панікувати без підстав. Тому людей закликають довіряти перевіреній інформації. Закликаємо завжди довіряти перше джерело, щоб знати, що цю інформацію подала конкретна особа, і звертатися і в тому числі з запитами, в тому числі з офіційними запитами до державних установ, в тому числі і військових, і отримують основну відповідь. В крайньому випадку на неї можна опиратися, і на того чиновника, який сказав неправду, можна потім знайти якусь управу.